dobry wieczór, ludzie wasi tepli chati, що були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог свято ждає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог свято ждає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Бажне світ великий, нині освятився, Бог народився. Гей, господи, спете коляду скричайте, хай смачна куття вам дасться, хай в сім'ї планує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла, Христос ся рождає. У гарну длинну добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдвом у вашу хату принесе радості багато, зігріє сонце та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!